Як ви відноситеся до копченої риби? Дуже добре. Скажіть, будь ласка, як ви відноситеся до копченої риби? Погано. Скажіть, будь ласка, чи мали ви контакт з копченою рибою? Ти що? Скажи, будь ласка, що ти відчував, перебуваючи біля трибуни з Валерією Михайленко? Які твої внутрішні пориви душі? Що відбувалося? Так як я з акторської сім'ї, я налаштувався на це і здійснив, як все потрібно. Ти думав про неї, крім матеріалу, який ти розказував, який ти доповідав? Можливо. Можливо. А які у вас взагалі стосунки, зв'язки? Бо люди говорять, що у вас любов. Ну, я не знаю, чи я їй подобаюся. А вона тобі подобається? Можливо. Ну, як жінка? Можливо. Ну, як жінка, так, можливо. Ага. А ти не хочеш її запросити на романтичне побачення? А ти думаєш, вона погодиться? Я думаю, варто спробувати. Добре? Oh.
Ми переслідуємо стадо тхурей. Добрий день. Ви не бачили тхура? Ми переслідуємо стадо тхурей. Ви не бачили тхура? Ні. Скажіть, будь ласка, Павло, як ваш сьогоднішній настрій?